Вітаю! В ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі – коротко про головне. Ситуація на Харківщині потребує втручання уряду. Харків'яни вийшли на пікет проти діяльності коксового заводу. Втручання уряду і, зокрема, прем'єр-міністра потребує ситуація, що склалася останнім часом на Харківщині. Таку заяву в парламенті зробила народна депутатка України Юлія Світлична, вказавши на бездіяльність обласної влади в питаннях протидії пандемії коронавірусу та підготовки до опалювального сезону. Подробиці у сюжеті. Харківська обласна влада безпорадна перед викликом проблем, що насуваються на область. В регіоні не проводяться заходи з подолання наслідків пандемії, не ведеться робота із підготовки до опалювального сезону. Ситуація може бути критичною і потребує втручання уряду і, зокрема, прем'єр-міністра. Про це із трибуни парламенту заявила народна депутатка України Юлія Світлична. Шановний пане прем'єре, вдячна за реакцію на минуле звернення. Нам разом з вами вдалося забезпечити діток Харківщини вакциною від туберкульозу. Добре, коли механізм взаємодії народного депутата і уряду працює, але дуже погано, коли регіональні органи влади самостійно не можуть виконувати свої функції. Тому знову прошу вас втрутитися у ситуацію в Харківській області. Саме на Харківщині темпи зростання ковіду одні з найвищих в державі. І реакція з боку обласної адміністрації на ці процеси дуже млява. Наприклад, зараз вже в обласній інфекційній лікарні зайнято 2/3 ліжок. І якщо прогавити час, то ця ситуація буде вкрай важкою. Друге питання – це підготовка до опалювального сезону. Громади майже кинуті на призволяще. З боку обласної адміністрації жодної уваги і підтримки. До речі, є наради, є заяви, є лозунги, але конкретних дій немає. Тому прошу уряд втрутитися у цю ситуацію, яка склалася в регіоні. Після резонансної заяви Юлії Світличної у парламенті до Харкова приїхав заступник міністра охорони здоров'я Олександр Камаріда, аби особисто перевірити ситуацію. У міністерстві, напевно, не встигли забути, як Харківська облдержадміністрація навесні, у період найпотужнішої хвилі захворюваності, подавала до уряду звіти про наявність нібито вільних ліжкомісць із доступом до кисню у лікарнях області. Наразі слова обласних чиновників також довіри не викликають. Вони знову запевняють про 100% готовність до епідемії. Проте за період між хвилями епідемії обласні владники не спромоглися завершити облаштування додаткового реанімаційного відділення в обласній інфекційній лікарні. Будувати його почали ще у серпні минулого року. Та коли воно запрацює, в обладміністрації ще не знають. Всі роботи з цього приводу завершені. Коли? Дату я вам скажу. Скажіть. Скажу. Проте дату чиновник так і не назвав. Тим часом на Харківщині стрімко зростає кількість хворих на коронавірус. Регіон має ледве не найвищий показник за рівнем смертності. Обласна влада при цьому не запроваджує жодних конструктивних дій вирішення проблеми. В регіоні без обмежень проходять масові заходи, а лікарям затримують виплату зарплатні. Як наслідок, чимало фахівців звільнюється. Тож у випадку масових захворювань людей просто нема кому буде лікувати. Тож наразі залишається чекати на адекватну реакцію центральної влади. Нагадаємо, що тільки після звернення Юлії Світличної до уряду у липні цього року на Харківщині було вирішено питання із забезпечення пологових будинків та дитячих лікарень вакциною БЦЖ. Профільні чиновники та голова Харківської облдержадміністрації цього чомусь не зробили. Ольга Шевченко, Дмитро Шаталов, вечірні новини. Харків'яни знову вийшли на пікет проти діяльності коксового заводу. В окружному адміністративному суді сьогодні відбулось засідання за позовом Мінекології, яке проводили за зачиненими дверима. Про вимоги пікетувальників дивіться далі в сюжеті. Завод отримав дозвіл. Це було несподіванкою для всіх, тому що всі розуміли, що протягом 30 пікетів, на які ми виходили, автопробіги, які проводили проти діяльності цього підприємства, підприємство не мало отримати дозвіл. Ми знайшли, що дозвіл був отриманий з численними грубими порушеннями. Ми надали про це інформацію до Міністерства довкілля. І Міністерство довкілля за законом повинно було оскаржити видачу самим собою цього документу дозвільного
коксового заводу на момент. Засідання з розгляду справи щодо законності виданого коксовому заводу у Харківському окружному адміністративному суді вирішили проводити за спрощеною процедурою і без запрошення сторін. Це обурило екоактивістів, які, власно, і зверталися до суду. Депутат Харківської міської ради від блоку «Світличний разом» Олександр Абрамов вважає, що з боку судді відбуваються протиправні дії. Справа, петицію до якої підписали більш ніж 25 тисяч харків'ян, не може не бути нерезонансною. Якщо суддя Спіридонов цього не розуміє, ми це прийшли заявити громко, вголос, написати необхідні заяви так, щоб це розглядалось питання у присутності громадськості, у присутності активістів, ну і щоб вона взагалі набула максимального розголосу. Під час акції протесту люди зібрали підписи з вимогою зробити розгляд справи по коксовому заводу відкритим для громадськості. Їх у подальшому передали до Харківського окружного адміністративного суду. Якщо багато людей подадуть таку заяву, хоч декілька, вже є шанс, якщо суддя справедливий, що він визнає, що справа суспільний інтерес має та переведе звичайне провадження, де буде вже призначення судових засідань і люди зможуть бути присутніми на засіданнях та спостерігати їх. Учасники пікету говорять, що будуть продовжувати боротися за чисте довкілля, адже робота заводу «Новомет» псує якість їхнього життя. Поки ми бачимо тільки ігнорування. Вот. Ну, це нарушається наші права, вже ж далі невозможно так жити. Дишати цим смрадом, терять здоров'я. Нагадаємо, що мітинги проти коксохіму у Харкові проходять із серпня 2020 року. Жителі Новобаварського району, де знаходиться завод, скаржаться на забруднене повітря і проблеми зі здоров'ям. 5 березня цього року завод за згодою Харківської облдержадміністрації отримав дозвіл на викиди впродовж наступних 7 років. Харків'яни обурені такою позицією влади. Жодних заходів із врегулювання ситуації не пропонує міська влада, зокрема, виконуючи обов'язки мера Ігор Терехов. Ольга Сітковська, Дмитро Шаталов, вечірні новини. Децентралізація та медична реформа – дві новації, які не можуть відбуватися окремо, адже і в тій, і в іншій розглядається новий підхід до фінансування. Аби роз'яснити мешканцям громад принципи взаємодії з державними інституціями, партійці блоку «Світличної разом» організували у Харкові семінар. На які питання розставили акценти, знають кореспонденти вечірніх новин. Від Національної служби здоров'я України – зарплатня. Від громад і керівників – розвиток та утримання закладів. Більшу частину свого бюджету лікарня отримує відповідно контракту із НСЗУ. Якщо заклад відповідає усім вимогам, то він отримує оплату за свої послуги. Зокрема, там закладена заробітна плата медичного персоналу. Із бюджету громад, в яких працюють медустанови, сплачуються комунальні платежі і утримання закладу. Голови 12 громад Харківщини, також представники первинної та вторинної ланок медицини зібралися на робочу зустріч із представниками НСЗУ. Семінар організовано за ініціативи блоку «Світличної разом». Ці люди, які в нас в залі, керівники ОТГ, керівники закладів, є рушійною силою реформи, децентралізації, але ми відповідаємо за медичну реформу і від їх рівня компетентності дуже багато залежить. І ми це, до речі, побачили на прикладах наших закладів, які зараз знаходяться в залі. Там, наприклад, як зробили, звернули увагу, зробили перерахунки, там Золочівська центральна районна лікарня, ну, інші районні лікарні, які дуже ретельно, дуже ефективно вносили інформацію в електронну систему охорони здоров'я. Це дозволило нам на основі перерахунків за другий квартал збільшити фінансування, збільшити суму договору. Сьогодні перед представниками медичної сфери стоять непрості виклики. Опанувати у короткий час нову модель фінансування, зробити перехід із паперових документів на електронні та оптимізувати роботу медзакладів. Аби ефективніше надавати послуги населенню та розуміти, що треба робити в умовах медичної реформи, на робочу зустріч від Шевченківської громади приїхали селищний голова та головні лікарі місцевих лікарень.
Я вважаю, та громада, яка має право називати себе спроможною, вона повинна надавати максимально всіх послуг, в тому числі і медичних. І тому дуже вдячний за сьогоднішню нараду, яку організували у блоці «Світличний» разом. Однозначно дякую, тому що вже вона от закінчується, і я бачу, наскільки вона плідна і нам потрібна. Головне в цій реформі – це не зменшення надання послуг населення. А враховуючи те, що сьогодні медичну реформу розбили на три частини – первинка, вторинка і екстрена медична допомога, і нам по децентралізації залишилося дві їхніх частини, то ну, для нас, мабуть, це одна із головних галузей, які ми повинні якось унікати і знати, що робити. Окрему увагу під час заходу приділили саме переходу з паперової документації на електронну, адже саме від прозорості і повної звітності про виконані роботи залежить фінансування на наступний рік. Нам допомогли зробити висновок, що стосується нашої лікарні, в тому плані, що ми недостатньо скрупульозно вводили ці електронні записи, проводили. Ну, поки навчилися, поки зрозуміли як. Розумію, що це важливо і надалі робити. Ми можемо заробити ще більше коштів. Так, да, це додаткове навантаження, воно вполне посильне, вполне. До нас сестри медичні розуміють цю важливість цього питання і допомагають лікарям. Лікар контролює, лікар сидить рядом, лікар сам вносить, багато самі цим займаються, поки медсестра там іншими питаннями. Це все посильне. У блоці «Світличний» разом питання підтримки та розвитку медицини серед пріоритетних, тож партійці і надалі сприятимуть діалогу між громадами та державними інституціями. Ольга Сітковська, Євген Сєріков, Вечірні новини. Напередодні у Липцях відбулась чергова сесія сільської ради. Серед багатьох питань відносно землі, бюджету, освітньої сфери у порядку денному стояли і вагомі кадрові зміни. Яким питанням приділили увагу і яких уникнули, розбиралися наші журналісти. На сесії сільради у Липцях планували розглянути 167 питань. Проте правомірність деяких викликала сумніви. Представники однієї з фракцій мали висунути кандидатуру на місце вибувшого депутата. Планували зробити це із порушенням черговості у партійних списках. На очевидне порушення законодавства звернули увагу представники фракції «Блок Світличного» разом. Вони були категорично проти допущення можливих незаконних дій під час сесії. При цьому було порушено рейтинг депутатів, які вже набрали відповідну кількість голосів. І є кандидат-депутата Шубович, який набрав 47 голосів, а вона набрала 43 голоса. Тому це питання було знято, щоб не порушувати законодавство, або називається це Виборчий кодекс України оновлений. І тому це питання було з повістки дня знято, і на слідуючій сесії, думаю, буде розроблено вже і прийнято відповідно вже до діючого виборчого кодексу. За словами представників блоку «Світличного» разом, питання з порядку денного зняли вже перед самою сесією. Можливо ж, саме через резонанс та присутність у залі знімальної групи «Вечірніх новин». До надання депутатських повноважень кандидату, чия черга за списком, пообіцяли повернутися на наступному засіданні. Пропонується зняти з порядку денного в зв'язку з тим, що територіальною комісією була, ну, трошечки надана недостовірна інформація з приводу того, ви пам'ятаєте, що один із депутатів у нас в зв'язку з обранням на посаду старости вибув з депутатського складу, а інший повинен був зайти. Трішки не спрацювала наша територіальна комісія, тому на наступну сесію ці два питання будуть винесені. Вагомість інших питань депутати теж розглядали на попередніх комісіях. Відтак, більшу частину займали земельні питання. Адже громада здебільшого має прибуток із оренди землі, і люди наразі масово її приватизують. І це потрібно робити, тому що люди повинні мати свій клочок землі. Але в той же час громада повинна так виділяти землю, щоб і змогла вона заробляти на цьому кошти. Це необхідно, обов'язково необхідно це робити і продумувати також плани на майбутнє.
Існують також нюанси розподілення земельних дільниць, бо громаді потрібно розвиватись і мати на це з чогось кошти, зазначає представник блоку «Світличний разом» Олександр Федоренко. На його думку, необхідно у кожному селі Липецької ради залишити також і земельні ділянки для промислового виробництва, аби залучати інвесторів. Такий вихід надасть громаді можливість розвивати свій потенціал. А це якраз і те, що ми зможемо тоді зберегти і освітні заклади в тому об'ємі, який вони є, і, наоборот, поновлювати інфраструктуру нашого населеного пункту. Еліна Бардакова, Євген Сєріков, Вечірні новини. Далі у вечірніх новинах. Студенти та викладачі університету будівництва та архітектури вийшли на акцію протесту. У Харкові стартував парад-фест 2021. Сьогодні на акцію протесту вийшли студенти та викладачі Харківського національного університету будівництва та архітектури. Пікетувальники обурені перспективою об'єднання з Харківським національним університетом міського господарства імені Бекетова. Подробиці у сюжеті. Мы всегда считались разными архитектурными школами. В разделе «Архитектура» наш ХНУБА идет вторым номером из пяти после Киевского университета будівництва та архітектури. Второй номер в Украине вдруг оказывается присоединенным. Мы хотим начать только в нашем закладе. Я не хочу втрачати наших вчителів, які нас готують до дальнішого нашого життя. Я гадаю, що саме в нашому університеті ми будемо справжніми фахівцями в сфері реставрації та архітектури загалом. До кого ви от зараз звертаєтеся? Ви хочете досягти чого, щоб хто вас побачив? Це Міністерство освіти? Так, також я писала вчора вже заяву в Кабмін. Я сподіваюся, що мене відповідають. Вони відповідають на такі питання. Обговорити те, що хвилює людей під час особистого спілкування. Лідер громадської організації «Наш дім Харків» Михайло Добкін продовжує серію зустрічей з харків'янами. Подробиці далі. Чергова зустріч Михайла Добкіна з харків'янами. У людей чимало питань, адже невирішених проблем у місті вистачає. Харків'яни скаржаться на бездіяльність влади у питанні ремонту будинків. Дахи, що давно протікають, під'їзди, що не перший рік, потребують ремонтів та занедбані двори. Лідер громадської організації говорить, у Харкові давно назріла потреба займатися не тільки тим, що видно з фасаду. Прийшло час. Займатися вже не тільки центральною частиною міста, потрібно вже займатися і все, что находится ближе к окраинам, центральные какие-то общие зоны отдыха. У Харкові необхідно зробити паспортизацію дворів, щоб мати розуміння, які саме роботи потрібно провести у кожному з них. За бажання участь у цьому можуть брати харків'яни. Це дозволить врахувати думки жителів багатоповерхівок про проведення благоустрою дворів, переконаний Михайло Добкін. Робота з порядкування повинна проводитись комплексно і системно, з тим, щоб за кожен напрямок роботи відповідали фахівці певного профілю. Я хочу, щоб ця територія, вона не просто була зроблена, проще всього зробити площадку. Эта территория должна, не только эта территория, все дворы харьковские должны быть сделаны по такому принципу, чтобы были люди, которые их обслуживают. Зустрічі лідера громадської організації з харків'янами триватимуть і надалі. Також передати свої пропозиції Михайлу Добкіну харків'яни можуть, завітавши до одного з Добкін-хабів. Наразі у місті працює 5 таких майданчиків у різних районах міста. Світлана Сухомлин, Вечірні новини. Сергій Мельник призначений на посаду начальника Харківського гарнізону. Відповідний наказ було оголошено на зборах командування Збройних сил України, які відбувались у Харкові. В ході зборів учасники також обговорили питання охорони і оборони гарнізонних об'єктів, попередження терористичних актів і диверсій, проведення військових заходів та організацію несення вартової служби на військових об'єктах. Також піднімалися питання вирішення соціального та правового захисту військовослужбовців, особливо в сфері забезпечення. Житлом.
Улюблені класики. Народна артистка України Марія Бурмака завітала до Харкова з презентацією свого нового проєкту. Співачка записала 15 композицій на вірші українських класиків – від Шевченка до Стуса. Презентувала альбом у Каразінському університеті. Там побувала і наша знімальна група. Зала Каразінського університету заповнена студентами. На сцені випускниця філфаку цього вишу Марія Бурмака. Зізнається, дуже хотіла, щоб прем'єра проєкту відбулася саме у Харкові. Співачка ділиться, її переповнили почуття, коли переступила поріг «Альма-Матір». Я так дуже хотіла, я така щаслива, що це вдається, тому що я подумала, що я хочу, я, ну, сьогодні... Я зайшла на кафедру, зайшла в рідний університет, мені хотілося стіни обнімати, ну правда. Я підійшла до аудиторії, де я складала вступний іспит Юрію Миколаївичу Безхутрому, і потім зайшла до нього в деканат. То, ну, мене прям, я слова боюсь забути, в мене серце просто тріпотить. Дуже хотілося саме в Харкові, тому що хочеться, щоб Харків був український. Попросила заспівати все, що вона написала, то був би концерт на 5 годин, каже Марія. Приміром, лише на вірші Олександра Олеся у неї 5 пісень. Тож, за зізнанням Марії, це проєкт, над яким вона працює все життя – від навчання на філфаку університету. Дуже тяжко обирали, для мене 15 – це дуже мало. Для всіх моїх музикантів і на студії, всі, які це записують, кажуть, боже, 15 пісень, як це можливо? Але я настільки дійсно це люблю, і програма називається «Улюблені класики», тому що я можу не просто це співати, не просто пропустити через серце, а розповідати. Презентація проєкту у Каразінському університеті – великий подарунок від його випускниці вишу, говорить ректор Харківського національного університету Тетяна Кагановська. Ми, звісно, пишаємось талантом Марійки, який знаний далеко за межами України, і я можу сказати, що... Ну, якщо чесно, мені здається, що інколи доля цілої нації обирає людину. І вона обирає цю людину для того, щоб ця людина обрала свою справу, яка буде сенсом всього життя. І саме це для мене Марійка. Мені здається, що її творчість – це є саме джерелом української культури, і через її діяльність вона висвітлює і закохує в нашу Україну, навколишній світ і весь світ. Не тільки пісні, а й розповіді про цікаві сторінки життя кожного з поетів. Вечір був побудований так, щоб слухачі змогли відчути класиків як живих людей, які любили і розчаровувались, творили і робили помилки. Після Харкова новий проект Марія Бурмака представить у Львові, Одесі, Києві, Житомирі та Вінниці. Ірина Дергусова, Дмитро Шаталов, вечірні новини. У Харкові стартував парадфест 2021. Нинішній фестиваль вже третій. Що саме очікує на харків'ян, про це у наступному сюжеті. Триденна програма фесту насичена різноманітними подіями. Учасники заходу представляють різні міста України, Польщу, Францію, Німеччину. Тема цьогорічного заходу – культура переходу, а саме дослідження того, до чого Україна прийшла як суспільство за роки незалежності і в якому стані суспільство знаходиться зараз. Зараз це радше не івент, а така платформа, бо ми весь час проводимо якісь ініціативи, проєкти освітні та мистецькі. Саме парад фест ми вважаємо фестивалем про право на місто, про право жити в ньому та змінювати його, про інклюзію в широкому розумінні цього слова і про наші взагалі права людини, права громадянина та права містянина. На офіційне відкриття фестивалю завітало чимало людей. Місце Харківський літературний музей було обрано не випадково. Дуже масштабний захід сьогодні відбувається в літературному музеї. Ми дуже раді тому, що він саме тут відбувається, тому що парадфест декларує
саме ті цінності, які є і в ДНК літературного музею. І саме тому мені здається, що організатори передфесту цього року вибрали майданчик саме літературний музей. Ми завжди декларуємо, що літературний музей – це радше територія свободи, аніж щось інше. І в цьому ми дуже спільні між людьми, які організовують ці заходи, і, власне, літературним музеєм. Один з перших івентів фестивалю – читання п'єси про Катинь польської драматургіні Юлії Халевінської, перекладеної українською мовою. Україну і Польщу пов'язують і трагічні сторінки історії. Тема дуже важлива не тільки для нас, поляків, але й для Харкова. Це Катинь. Чому важлива теж для Харкова? Мабуть, треба об цьому напомнити ще, що тут похоронені тисячі польських офіцерів, які знаходились в центрі Харкова, в зданні тогдашнього НКВД. Вони знаходились в лагері в Старобельське. Оттуда були перевезені в Харків, де вже були брутально вбиті, а потім захоронені в п'ятихатках. Зараз там знаходиться кладбище жертвам тоталітаризму, де рядом з поляками лежать теж жителі Харкова різних національностей, теж жертви тоталітарного режиму 30-х років. Тому ця історія Катиня, ми об'єднуємо і судьби поляків, і України, а іменно Харкова. І нам треба об цьому говорити і вспоминати. Також Генеральне консульство Республіки Польща, яке є одним з партнерів фестивалю, представляє у його рамках ще один івент – виставку польського історика архітектури Томаша Шершеня. Програма фестивалю наповнена різноманітними подіями. Це, зокрема, вистави, перформанси, дискусії, лекції, покази фільмів, презентації проєктів. Вхід на більшість заходів «Парадфест» вільний. Ірина Дергоусова, Дмитро Пазняков, «Вечірні новини». Такими були основні події цієї п'ятниці. І насамкінець – до погоди. Ці вихідні обіцяють бути теплими, безхмарними та без опадів. Температура коливатиметься в межах від 27 градусів тепла в день до 14 градусів, також з позначкою «плюс» вночі. Це були вечірні новини. Вже завтра о цій же годині ми розкажемо вам про основні події цього тижня в підсумковому випуску новин. А я бажаю вам гарних вихідних. До зустрічі!